Я от недавно подивився статистику, і не знаю, чи знаєш шановне товариство, але най... хто є найбільшим інвестором в Україні? Найбільшим інвестором в Україні є наші заробітчани. Вони перерахували сюди більше ніж 12 мільярдів євро. І це тільки офіційно через банки. Тобто, це ті люди. Які не змогли знайти себе і реалізувати себе тут, в нас, в державі, і змушені виїхати за кордон. І дивлячись на ці цифри, я прекрасно розумію, що в нас є держава, яка не допомагає людині жити, а робить все, щоб ту людину ограбити. З другого боку, робить все, щоб та людина покинула територію держави. І заробітчани, які заробляючи кошти, вертають ці гроші сюди, запускаючи економіку. Я приходжу до висновку, що Україна існує не завдяки державній машині, а всупереч її, завдяки нам з вами, завдяки українцям. І тому я хочу. Дивлячись там на соціологію, щоб ми з вами це усвідомили і змогли відрізнити, де є ворог, а де є друг. І розраховували в першу чергу на власні сили. Я переконаний, що все в нас вийде. Ми переживали і не такі окупації, ми Радянський Союз пережили. Тому переживемо і цю владу. З кожним роком я переконаний, що ми маємо ставати мудрішими. Кожне наступне покоління, прошу Бога, щоб ставало розумнішим і успішнішим, і все в нас буде добре.